звичайний вечір, то була жарка зима. То був звичайний Йосип, а то була вусата мала. Я був контрабандистом, а в неї батя митник на кордоні. Я влюбився в її внутрішній світ і чуть-чуть в те, що батя митник на кордоні. Як шов з нею по вулиці, всі казали, це що за вальтрон. Я кричав, закрийте писка, у неї батя тримає кордон. Спочатку так ми гуляли, потім купив їй кульок. Але вуса все проростали, і я купив їй вже мішок. Та не звертав я б же уваги, що на це скаже толпа. Я радів, що з неї зустрічаюсь, і що пересяду на джип з Жигуля. Короче, зробив їй пропозицію, і після того, як зіграв весілля, в гаражі на медовому місяці якось покликала мене вона. Покликала мене і каже, Йосип, візьми за ладоні, мій батя митник, але на білоруському кордоні.